Єднуючи вас, святе подружжя, владу церкви святої прославної, благословляючи м'я. І Ларисі життя мирне, довгі літа, непорушність любові, спокою. Звичайно, я щаслива. Я щаслива, перш за все, тому що ми живі. Цей день почався, мій чоловік живий, він зі мною. І ми вирішили, так порадилися і вирішили, що раптом, що буде завтра. І ми хочемо скріпити наш шлюб перед державою і перед Богом. Так, у нас є доросла донька, і я думаю, що вона щаслива з цього нашого кроку. Але всім серцем вона тут та ще й на відеозв'язку.